цей поет написав таку кількість віршів, що його творчому доробку можна позаздрити. У нашій студії Анатолій Антоненко, поет. Дуже рада вас сьогодні бачити у нашій студії, пане Анатолію. І ви принесли з собою багато своїх віршів. Деякі з них ви сьогодні навіть нам зачитаєте. Але спершу я хотіла би дізнатися, що такого в житті сталося у вашому, що ви почали писати вірші. Доброго дня. Це, напевно, так як подих людини, так і натхнення воно приходить. Воно, ну, як дощ, як погода, як природа, як хочеш. Вступив і все, і тебе навіяло. І ви вже почали писати. Ну, це з дитинства? І ти вже дихаєш ними, ти вже ступаєш ними, ти вже йдеш. Причепився, вже тема з'явилась. Там глянув туди, Боже мій, і оце теж, і оце теж. І все воно видає наснагу, штовхає тебе. А ви десь вчилися писати вірші? Чи так сталося у вас дар від природи? А ми всі навчаємось. Ми всі навчаємось. Це, напевне, декого це така просто жага до того, щоб висловитись. І висловитись іменно так. Гарно, красиво, мелодійно, лірично. Вже хочеться послухати. Є у вас ліричні вірші в вашому доробку? Звичайно, їх дуже багато. Послухаємо якісь. Так. Осінніх днів озвучене танго. Обійняв край осінній спокій під переліт різних птахів. Пара лелек рахує кроки на мілені вздовж берегів. Укриле небо темні хмари, насупився обрій вдалині. Над роздоріжжям явір старий лікує дятел між гіллі. Все полонив осінній дух, між бронзо-золотавих фарб роги в качалочках розбух, у холод осінь взяла старт. Краплі дощу, уже на літні, довкіль створили водограй, скрізь митті осені помітні, ця пора року, Божий рай. Тим паче осінь врожаями підводить висновки за рік, під якість кількість, кілограми, щоб стіл повнив з борщем пиріг. Наразі ще летять птахи, злинають вирії далеко, лиш на обмілинах ріки бредуть закохані лалеки. Лелек кохання назавжди, природа їм цей дар відкрила. Ось-ось, і вони злетять з води. Усе вдалі на дужих крилах. Супер. Ой. Які гарні, такі мелодійні, захопливі вірші. Справді собі уявляєш осінь і той стан, який ви побачили. Це, знаєте, як влучно, коли у поета є те, що перекликається з слухачем. Коли слухач вас чує і чує те, що ви пишете. Як у вас відбувається контакт з тими людьми, які читають ваші твори? Іменно так, як ви сказали. Всі слухають закритими очима. І потім виражають своє задоволення тим, що говорить Анатолій Олексійович. Ми оце все бачили, ми його щупали, отак як ви читали, ми його відчували в подиху, у цьому пошуці, у цьому всьому. А так. Які вірші ви от вважаєте, наприклад, вдалішими, а можливо є якісь, які хотілося б допрацювати? Чи у вас от все те, що хочеться вам, те ви і пишете, і задоволені? Гарне питання. Коли ви запросили, була якась пауза така, я навіть її назву нескромна. Дуже великий період, я не ну, в госпіталі там для реабілітації поранених, там читав, в больницях, в лікарнях. А тут, так, для відкритої аудиторії, я давненько не читав. О, і ось, коли я готувався, коли ви запросили сюди на зустріч, я готувався, і свої ж вірші я почав читати ті, до яких я не звертався, ну, років 5, там, 6, ну, тобто,
хотілося, Боже мой, думаю, та хіба це я писав? Та хіба це, ну от звідки воно є, і ще одне. Тобто оці 5 років, вони на якийсь відпечаток якийсь нанесли у пам'ять, у думки. Ці самі вірші я вже декотрі просто коректував, вже просто, тобто, очевидно, вік оце є, то, і воно сказується, то, так що це... Да. І, тобто, ви так дуже критично сприймаєте да. себе як автора, і потім можете навіть коректувати, так? Конечно. А із останніх, от останніми днями ви щось писали? Можете нам прочитати? Просто цікаво, що ви зараз пишете? Ну, я дуже багато пишу того, що наболіло. От у мене вірш за 29-8. Ну, давайте послухаємо. Якщо він той, який вам хочеться прочитати, будь ласка. Де він колючий такий. Колючий? Давайте я оцей прочитаю. Добре. Ну, як вам захочеться, будь ласка. Ніч пригорнула довкілля, у літню кавковість тепла. Вдихує стомлене гілля, дух пряний, що м'ята несла. Ніч розвигульовують арії, як келих хмільного вина. Солов'їв перебори баталії, до ранку не віддають сна. Всесвіт звисає, як кили. Світло л'є вниз місяченько, нічка розпещена миром. В увазі палких соловейків зірки почергово моргають, напевне, по друзі землі, можливо, між себе так грають в нічному небесному тлі. Творчі маестро, нічні солов'ї, озвучили край переспівом, на залік співають пісні голосні, добротна, відмінна, ігрива. Нічка також у світанок зникає, втома здолала соловейків благих. Де світло встає, уже обрій палає, і з променем першим день новий цебенить. Супер просто. Я собі уявила ту ніч, так, таку, ну, таку яскраву, і от, яку ви описали, літню. Літня ніч. От справді вона настільки гарна і запам'ятовується тим, що є, і навіть запах можна відчути, коли слухаєш, коли ти собі уявляєш, як це насправді було. Дуже ліричні у вас вірші. Класик так і писав. Тиха українська ніч. Так, ліричні. Ну, оскільки ми україномовні, по цьому пишу. Я, правда, і на російській не брезую, пишу. А більше ж любите українською писати, так? Більше у вас українських творів. Українською мовою саме. Так, да, якби ми ще й думали українською. А ви думаєте не українською? Ми посередині думаємо. Ми відчуваємо, як ось крокуємо життям, отак ми відчуваємо, так і це. А ви ж родом з Дніпропетровщини, так? Так, да, Солонянський район, село Привільне, Привільняни. І, тобто, ви з такого, мабуть, мальовничого місця? Да, воно місця? І назву несе Привільне, тобто Привільне. Привільне. Ви там на буваєте? Сурі, на Сурі. Їздите туди в гості? Ой, зараз майже ні, нікого не знаю, тільки 2 рази в рік. 2 рази на рік, але вам вистачає, щоб написати потім да, ліричні так, твори. Це так. То ні, ну, ліричні твори вони пишуться. Це на це є пам'ять, якісь звиття там. Це воно в тобі. А я знаю, що ви пишете ще і гумористичні твори. Є у вас і такі трошечки гостренькі, але такі гострі і смішні такі вірші. От. Мені довелося їх почути. І справді вам скажу, що дуже приємно було почути від вас гумористичні твори. Ой, я кажу, у вас і пам'ять гарна. Є. пам'ять є. Я їх дуже мало. Ви ж розумієте, що наразі що таке... Я дивлюсь, скільки ви всього. Можна це взяти? Так? Я покажу просто. Покажу, дивіться, це тільки вересень. Ага.
початок вересня 17-го року, і це вже у 2018 році 170 віршів, 170, тут просто підписано. 18-й том, я так розумію, так, пане Анатолію? Ну, це 18-й збірник отакий. 18-й збірник, ви подивіться, скільки віршів. Вони ще поки що не видані, так? Ви пишете їх таким почерком. Подивіться, просто я це нашим дітям, школярам хотіла показати. Почерк поета, який прийшов сьогодні до нашої студії. Подивіться, який почерк, яким почерком пише людина свої вірші. Просто неймовірно. Дуже чисто, дуже охайно. Це ви пишете, виписуєте по декілька разів? Це вже чистовий варіант, я так розумію. Ні, ну, звичайно, звичайно. Угу. А як часто вам доводиться правити свої вірші? Скільки от ви часу витрачаєте? Практично, ти на його, якщо наступив, на вірш, ну, тобто тему взяв, і саме краще писати той вірш, який просто лє з тебе. Тоді ти абсолютно не це. Я ніколи не підбираю там ні рифму, ні це. Він просто лє з тебе. А це ж можна вчитися так написати вірш правильно. От як ви би порадили підходити до написання своїх віршів? Що потрібно знати? От як потрібно писати так, щоб ваш вірш звучав? Щоб була рима? Ну, це, ну як, що потрібно знати? Це, напевно, від кругозор, як. Кругозір, так і буде? Кругозір, так. Кругозір, цікаво. Це від такого, по-перше, натхнення. Коли нема настрою, краще не сідати. Так, а чому? Можливо, навпаки, з поганим настроєм вийде і такий вірш і вийде. Чи то вже будете не ви? Ну як вийде? От, допустимо, я відкриваю, в мене широкий діапазон написання. Я десь тем 15 розкриваю. Угу. Тобто, тут і філософія життя, і ліричні, рідна батьківщина, і політика. Це політика, вона, ми дихаємо зараз. Ми раніше не знали, що таке? Ну, прослухав там новини, там це і все. А зараз ми живемо просто нею, їсти ж нічого. Тому ми їмо політику на всі 32 в кого. І ви пишете і на політичні теми також є у вас, так? А гумористичні, от я ж хотіла, щоб ви нам... Його так зразу не знайдеш, ну це таке, я трошки ось це. Філософія гумористична, як хочете, угу. Правда, на російській. Бігут сьогодні времена в народної поговорки, где сеньки каждому, шапчонка по уму, ведь каждый час на жизнь уносит с горки в невидимую даль, в незведанную тьму. Мы благодатный грунт бросаем зерна, тропим пути в торжественность уму, судьбой и жизнью. Многое нам спорно, где множество из нас нос держит по ветру. Злая зависимость, используя порой, клеймит извилины под черепной коробкой, ведь час сбегает тоскной игрой, помимо нас скользя истоптанной тропкой. Мы метельшим длиной смурного дня, теряя жизнью годы золотые, невзгоды серые в извилинах кляня, где не мы становимся седые. Но жизнь есть жизнь, как мама и с тобою. Ты ей не раб и даже не слуга, но каждый строит жизнь умом и головою, чтобы она сулила мир счастья, блага. А жизнь тебе спиной — капризнейшая штука, хоть ты к ней всем умом и силушкой своей, чтоб не она тебя, а ты ее взял в руки, дистанции отмерены, улыбки прошел с ней. И вот тогда ты с жизнью на коне, и жизнь, как правило, тобой будет довольна. Как видим здесь, проблема не в цене, а чтоб за прожитое тебе не стало больно. Во многих краткая дистанция судьбы. А жизнь летит, как оголтела львица. Смотри, не разверни, честь, совесть на дыбы, чтобы на финише в позор не опуститься. Ведь жизнь прожить не поле перейти,
на ней тьма тьмище разных осложнений, кое добром и честью надобно пройти, а там и финиш, встретим, без сомнений. Дело в том, что много же дети, вот сейчас полемика, внуки уже, у меня внуку 30 лет, вот, часто спорим, потому что мы на таких разных полюсах. А чому? Вот, в чому? Потому непорозуміння. Ні. Чи немає порозуміння? Ні, порозуміння, це все цього достигається, якщо ти дипломат по натурі, якщо ти знаходиш спільний язик і приходиться до нагріву язик в роті ганяти. Тобто вам хочеться щось сказати молоді, так? А можливо, дати настанову. Можливо, ви бачите щось. Ну, зазвичай, якось. Чого вони не роблять, можливо? Їм це не до вподоби. Їм це воно як вожа під хвіст. Ну, це нав'язано їм. Вони якось легко все сприймають. Тобто, в одне вухо летіло, в друге вилетіло, тобто нічого. Немає серйозного ставлення до життя? Немає підходу, так? Да, немає. А життя-то попереду. А життя, воно ж клює, як петушок. А що ви хотіли би, щоб ваш онук почув? Донести, що потрібно було б найперше, найголовніше? Ну, та, я себе пам'ятаю в 30 років і дивлюсь на його. І що? То це два різних полюса. Арктика і Антарктида. Ну, можливо, так і треба. Та, це ж інші таки, люди. Може, так і треба. От сам підіжмеш хвіст і думаєш, та може Бог, може я чогось вже не доганяю. А ви задоволені своїм життям? Я думаю, так. Десь процентів на 70. Ну, це вже більше половини, так що. Тобто на сьогоднішній день, от з того всього, що вам вдалося зробити, ви задоволені, так? Да. І ще 30 зробите. Ну, стараюсь, я все время в пошуці. Я ніде, як говориться, я все время з творчим натхненням, тобто в мене все це. От послали мене. Ну, з дому. Вигнали? Ну, ви казали юмор, не нехую. Я просто не зрозуміла, вас зовсім вигнали. Послали за хлібом. А, за хлібом, так. Ну, це вже добре. Пішов 20 метрів, проходжу, лежить окраєць хліба на дорозі, той наш дитячий окраєць хліба, коли прибігаєш, там на вулиці бігав, рядні руки хватив, бо мати що. Поки донесли додому, пів хлібини немає. Мати ж щось застави, поміняєш твоє амплуа, не гулять, а щось знайде якусь роботу. Поэтому ти сотив бігом, вискочив на вулицю, лежить цей кусок хліба, їдуть колясочками, йдуть пішком, йдуть всі, причіпаються через нього. Слава Богу, ніхто не наступив на це. Я його взяв, одні положив там фундамент, такий клумба, положив туди, пішов, узяв пол хліба на завтрак. Вийшов до цього самого міста, уже у зворотному цьому. Тобто 4 метри. Отак породжуються теми. Отак, що ви написали потім? Прочитаєте? Звичайно. Батони вкусні, батони м'які. Ви так душисті і ароматні. Без вас нічого в рот не полезе. Хлебушек, батюшка. Ты так полезен. Сколько же надобно время, труда, чтобы испечь тебя вкусным, красивым, чтобы на столе аппетит навсегда сытно кормил домочадцы всех с миром. Кровью другой раз обливается тело, если лежит на асфальте кусок. Знают ли те, кто его бросил, не примет назад ни земля, ни песок. Нужно поднять и скормить его птицам, то ли животным жующим отдать. Вот тогда голод ніколи не приснится і не прийдеться по хлібу страдати. А ви тяжкі часи переживали, так? Бували у вас справді такі Ну, 46-й, во-первых, це дуже було важко. Голодовка була. Мені, допустим,
не столь было важко. Было тяжело родителям, которые это времена оттепели от той, и гонка догнать и перегнать, и т.д. и т.п. и все вот это вот послевоенное, как говорится, все вот эти баталии. И это тяжелые времена для родителей. Но мы, как промокашка, это же все впитывали. Оно проходило через наши тельца, души вот эти это. Я в 14 лет уже стал вот таким вот образом разгружаться, уже писать, уже где-то откладывать свои эти, да, где-то украдкой. Це ви з 14 років почали писати вірші, виходить? Да, да, но серйозно я стал писати уже, когда 90-е годы подошли, вот тут я уже стал писать, то есть что-то уже, как говорится, как документально оформлять и это, а так... Все время я писал, все время, сколько помню. А вы же десь вчилися, так? Вы больше гуманитарий, чи технічні науки? Технарь, я універсальний, широкий, я ж говорю, діпазон. Бачите, як у вас все поєдналося. Тобто ви пишете так дуже щиро, дуже вправно, але тим технар. Не менш... Технарь, я стояв в істоку в Дніпропетровськ ліфта. То есть, когда пошло жилье в 68-м году, у нас даже специалистов не было смонтировать лифт, там, эксплуатировать его и так это. И ушел из этой организации, когда было в городе 4800 лифтов. Угу. Тобто ви налагодили конечно, процес. Конечно, все это прошло через руки, через это. А ви для широких мас читали свої вірші, так? Да. І виходили так. Для широкої публіки, для широкої аудиторії, читали на сцені, часто вас запрошували. Конечно. Які вірші найбільше вам хотілося донести? От ви якісь філософські чи більше вірші? Мені було, я читав у госпіталі, от здесь же, на Комсомольській, центральному возле. Ну це зараз вже, так? Коли для поранених? Ні, два года назад. Угу. Два года назад. Читав стихи, було на реабілітації где-то порядка, та полтисячі, где-то чоловік було в актовому залі, ми сиділи это. Мне еще один человек, он должен был о международном положении читать, он уступил свой час. Вернее, я посадил его на первом ряду и говорю, похлопайте, я пойму, что мое время закончилось, я вам уступлю. Он не похлопал, то есть я два часа читал стихи. Это, а ребятам, говорю, не надо мне после каждого стиха благодарить. Чем больше вы будете благодарить, тем я меньше успею прочесть. Это, и они попросились, ну, я понимаю, ребята оттуда, с тех этих, они курят, волнуются, что-то где-то, какие-то негоразды. И это... Анатолий Алексеевич, перекурим. Ну, вышли перекуривать. Они говорят, можно мы на вас будем батя говорить? Я говорю, это дорогого стоит, потому что я знаю, что такое батя дома, батя в армии, батя... Тобто вони настільки вас прийняли, так? А що ви їм читали? Чи є у вас, може, наостанок прочитайте нам один з тих віршів, які... Да любой стих, который пишет жизнь, не я. Который мне жизнь надиктовала, любой стих, он трогает душу. Даже вот коротенький вот такой. Кстати, я переложил Высоцкого 100 стихов. Угу. Это самых таких известных. Но, оказывается, классика русского языка намного шире, диапазон у нее более раздвинут, чем нас. У нас нет таких дворовых выражений, как у Высоцкого, которые поддают юмор. Я их все сгладил до такого, как в постели. Они у меня такие ровненькие, без юмора получились. Просто на украинской мове. Это, а вот эти стихи, вот ну, я знаю, мне не хотелось их... Ну, наостанок, уже вірш один, можно я философский, про життя. Про життя? Так. Дуже у вас виходить... влучно передати картину життя.
не знаю навіть про що, поняття не маю. Жвава прогулянка життя. Суспільство сповнене жалю, держава у лищатах горя. За що Всевишнього молю? Не завдавати ненці болю. Ненька в смислі Україна. Нашій рідненькій Україні, що потерпає білий гніт, впродовж другого тисячоліття у нескінченнім колі бід, у середині біди й зовні, певне удача так лягла, то брат російський, сусід кронний, то 200 літ орда була. А після турки чи османи із українців кров пили, гарних дівчат у рабство гнали і гребли данину по весні. Тут в противагу січ казача зійшла, щоб неньку боронити, та підмінив Кремль цю задачу Росію з півдня, щоб хистити. А потім цар повія Катька знищила січ цю без жалю, відзначивши подяку Хвацька за вірну службу їй Кремлю. Тож знов пекельно в Україні, в підлотних зрадах із Кремля, козацьке знищити коріння, і тут це просто розвагля. Розшматувала земель куч, Кубань, Ростов, тьму таракань, московські пестощі болючі, в щетротах смертних без вагань. Надалі право кріпосне, перепочинок і не снився, і лишень коли Тарас засне, над кріпосництвом цар змолився. Надалі різні мелодрами, Вільгельм, 17-й, Союз, для України злі програми, головна – тин і в руці картуз. Колгоспи, непи, геноцид, холери, тифи, голодання, грузинський правлячий гаспит згубив мільйони без вагання. Це Сосо-Джуашвілі мається в одному. І тут велика вітчизняна прийшлась по україненьки катком, хохолка цап на ниві брані, смертями звінчені рядком. Звінчені. Лишень останню сотню літ Кремля напруженість зів'яла, коли Вусань у вічний світ мечі спровадив і орала. І на трон імперії зійшли, кому україненька мила, які за звичкою грибли, хвильових, стусів, чорновіла. І донині так усі роки. І з Кримом так і з Донбасом. Чом для Кремля ми дураки, що перед ним порхаєм вальсом? Можливо, через те, що пів землі, пів шарика Росія підіймала, навіть у Африці, республіці Малі, з глибини надра Палладій зішкрибала. Як метастазами усе довкіль прийма, невинний світ у всьому їй повинен, від неї в україненьки пітьма, світанками все це озвучує чийсь півень. Росія квітла на крові, на тиранії всіх республік, та ось зійшли часи нові, й велика тріснула, як бублик. Ой, нелегкі були часи. Росія духом занепала, трон осідлав, як із роси. Директор Єльцин із Уралу. Кравчук, Шушкевич, Єльцин, Боря зібрались в Пущі Біловіжській. По СНД родили згоду, і Єльцин в Крем потопав пішки. І з віком він став не у формі, також фізично занепав. Раптово з Піттеру без норми Путін ВВ квитки дістав. Тут головний шпигун, касирка, яку донині не знайшли. Вона тепер артистка цирку, де кедри вище хмар зросли. Та Путін Вова вищений. Хоч трон російський на долівці, в душі на Київ чавить дих, що лиш Криму розводить вівців. Бажання ма, він величезне, водити вівців між Карпат. Та мрія ця зітліла, щезла, Бендерам в них бурятний брат. Звисають слини нижче губ, Хрещатик, пастбище мрійливе. З дитинства Путіну він люб, нараз в Європу мимо плине. Тож Вова робить все, що в змозі. Для України міст в Криму. Великдень сповідався Бозі, щоб дав честь совість розуму. А поки що сумує ненька. І матері російські, і тут Путін ВВ, і Теско Зеленський. Знайдіть до миру щастя, путь. Я вам дуже дякую, пане Анатолію. Ось так. Про сьогодення
Про лірику сьогодні ми змогли, мали таку змогу послухати вас, послухати ваші чудові вірші. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Знайшли час. І я так сподіваюся, за запрошення. Не востаннє прийдете ще до нас. Послухаємо. Задоволені. Філософські, особливо філософські твори ваші, послухаємо ще. Про життя. Я, їй Богу, не пам'ятав оцей вірш. От я ж говорю, от написав, все, пішов. Я вам бажаю здоров'я і натхнення. Звичайно. Спасибі. Спасибі і вам на вашому творчому цьому. Ви все-таки несете, як говориться, і правду, і настрій, і підтримуєте в різні часи. Дякую вам. Нашу спільноту, і це вам. Будемо працювати, звичайно ж. Дякую.